Цукор не дорожчатиме. Українським господиням обіцяють стабільні ціни у сезон ягід та фруктів. Про це повідомили у Національній асоціації цукровиробників. І додали, хоча виробники були не проти трохи підвищити ціни, щоб покрити збитки під час виробництва. За даними Мінекономіки, роздрібна ціна на цукор коливається залежно від регіону і становить в середньому від 5,5 до 6 гривень за кілограм.